отримано. Активовано. Тривога. Закінчилися. Набої. Сенсори атмосферного забруднення активовано. Автоматичну медичну систему активовано. Увага! Виявлено біологічну небезпеку. Виявлено втрату крові. Увага! Виявлено наявність токсичних речовин у крові. Увага! Виявлено небезпечну хімічну речовину. Комунікаційний інтерфейс активовано. Деактивовано. 8, 18, 80, 11. Негайно евакуювати цю зону. 15, 50, 5, 4, 14, 40. Увага! Життєво важливі ознаки перебувають на критичному рівні. Увага! Триває втрата життєво важливих ознак. Триває втрата життєво важливих ознак. Отримано надзвичайну теплову шкоду. Ласкаво просимо до головної системи захисного костюму 4-ї моделі. Цей костюм призначено для захисту користувача під час перебування у небезпечному середовищі. Негайно виявлено внутрішню кровотечу. Виявлено серйозний перелом. Виявлено серйозну рвану рану. Виявлено незначний перелом. Виявлено незначну рвану рану. Введено морфін. Систему контролю над кількістю набоїв активовано. Надзвичайна ситуація. Користувач перебуває за крок від смерті. 9, 19, 90, 1, 100%. Рівень заряду батареї. Заряд відновлено. Систему ударостійкого захисту активовано. Систему покращення координації та пересування активовано. Увага! Виявлено високі рівні радіаційного зараження. Бажаємо вельми безпечного дня. Негайно зверніться до лікаря. 7, 17, 70. Отримано електричну шкоду. 6, 16, 60. 10, 13, 33, 12, 20, 25, 2%, відсотки, відсоток. Систему стеження за життєво важливими ознаками активовано. Увага! Захисну систему вибору озброєння активовано.